Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас обіцяне відео по налаштуванню меню рації Voyager. У нас тут всього 40 пунктів меню. Про всі я вам, звісно, не розкажу, бо радіолюбитель з мене ще той. Але про деякі з них, основні, які вам понадобляться для перших налаштувань, спробую розповісти. І так, вмикаємо нашу рацію. Channel mode. Розблокуємо клавіатуру. Unlock. І заходимо в меню. Menu. Під нульовим пунктом у нас порог відкривання шумопониження. При значеннях від 0 до 3 рація практично постійно шумить. Menu. Тому оптимальне значення від 4 до 6. У мене стоїть на п'ятірочки, так і залишаємо. Перший пункт меню. Круг зміни частоти в частотному режимі при скануванні. Стандартне значення за умовчання 25 кГц. Так і залишаємо. Menu. Другий пункт меню. Потужність передавача. Якщо ви працюєте на невеликій відстані, то в цілях економії заряду батареї бажано ставити Power. невелику потужність. В такому положенні передавач має потужність 1 Вт. Максимальна потужність це 5 Вт. У мене завжди стоїть на максимальній потужності, тому я залишаю це. Confirm. Третій пункт меню. Це рівень економії заряду батареї. Чим більше циферка, тим краще буде економитись батарея. Menu. У мене стоїть на двієчки. При цьому значенні батареї вистачає на 2-3 дня роботи. Четвертий пункт меню – це задається рівень гучності голосу, при якому буде починатися автоматична передача в ефір. Lock. Оскільки я постійно нажимаю кнопочкою, то в мене вимкнено. Якщо ви хочете, щоб передача починалась, коли ви починаєте говорити, то експериментальним шляхом виставляєте тут значення рівень голосу. Confirm. П'ятий пункт меню – це вид модуляції. Широкосмугова або узкосмугова. 25 кГц за умовчанням, тому залишаємо так. 4. 3. Menu. Шостий пункт меню – це час вимкнення підсвітки в секундах. У мене стоїть 5 секунд. Ви можете виставити своє значення. Confirm. Confirm. Сьомий пункт меню – одночасне спостереження за двома частотами А і Б в діапазонах UNFI і VNFI шляхом почергового пересканування між частотами. Menu. У мене вимкнено. Восьмий пункт меню – це вмикання-вимикання звукової ідентифікації і натискання клавіш. А саме оцей сигнальчик біп. Menu. Дев'ятий пункт – це виставляється в секундах час, при якому рація працює в режимі передатчика безперервно. У мене стоїть 60 секунд, цього достатньо, щоб передатчик не перегрівався і не вийшов з ладу. Ви виставляєте свій час. Десятий пункт меню задає цифровий субтон на прийом. 11-й пункт задає аналоговий субтон на прийом. 12-й пункт задає цифровий субтон на передачу. 13-й пункт задає аналоговий субтон на передачу. 14-й пункт відключення або ввімкнення голосового супроводу натискання клавіш англійською або китайською мовами. Menu. 15-й пункт в началі роботи на передачу передає ідентифікаційний код радіостанції. Цей код можна поміняти тільки з комп'ютера через програматор. Menu. 16-й пункт передача DTMF кодів для ідентифікації станції.
17-й пункт. Сигнальні коди для створення закритих груп налаштовуються тільки з комп'ютера. 18-й пункт. Можна задати метод сканування. Сканувати всі канали в пам'яті, сканувати весь діапазон або частину діапазону. Якщо при скануванні буде знайдено сигнал, сканування завершиться. Menu. 19-й пункт меню. Це можна виставити, коли буде передаватися ідентифікаційний код радіостанції. Не передавати взагалі його, або передавати при прийомі, або передавати при передачі, або передавати одночасно і при прийомі, і при передачі. Menu. 20-й пункт. Затримка в каналі після відпускання кнопки передачі. У мене стоїть 5 мілісекунд, можна виставити максимум 30 мілісекунд. 21-й пункт. Це налаштовує вид відображання дорожки А в канальному режимі. Можна відображати частоту, номер канала або назву канала. Назву канала можна поміняти тільки з комп'ютера. Наприклад, в мене зараз в канальному режимі відображаються номера каналів 3 і 93. Menu. 22 пункт – це аналогічна ситуація для другого канала, для другої частоти. 23 пункт – вмикає блокировку передачі при зайнятому каналі. 24 пункт – це автоматичне блокування клавіатури. В мене вимкнено. 25 пункт – це напрямок суву частоти передачі щодо частоти прийому. Цей пункт використовується разом з пунктом 26 і тільки в тому випадку, якщо ви користуєтесь репітерами для передачі або прийому. 27 пункт використовується для збереження каналу в комірку пам'яті або зміни параметрів вже збереженого каналу. 4. 3. Menu. 28 пункт – це видалення каналу з пам'яті. 29 пункт – це можна відключити або вибрати колір підсвічування екрану в режимі очікування. Усього маємо тут 3 види підсвітки – це оранжева, фіолетова і синя. Menu. У мене в режимі очікування фіолетова підсвітка. 30 пункт. Аналогічно, тільки в режимі прийому. В режимі прийому голуба підсвітка. Екран буде підсвічуватися голубим кольором. Menu. 31 пункт. Аналогічно підсвічування можна вибрати в режимі передачі. У мене виставлено оранжева підсвітка, коли натискується кнопка передачі. Господи, це поміхи. 32 пункт. Тут можна виставити режим посилання в ефір сигналу SOS, коли буде подаватися або тон, або цифровий код. Це режим SOS, коли натиснути і отримати цю кнопочку. Menu. 33 пункт – це ручний вибір діапазону UNFI або VNFI. 34 пункт – це можна вибрати в режимі прийому 2 частот, яка з частот буде залишатися активною після прийому сигналу. Наприклад, якщо сигнал був прийнятий на 93 канал, то він автоматично стає активним і ви можете розмовляти по цьому каналу. Якщо сигнал буде прийнятий по 3 каналу, він стає автоматично активним і ви можете розмовляти по ньому. Вам не потрібно буде перемикатися вручну між каналами. Menu. 35 пункт. Тут можна активувати або деактивувати конець передачі прийому-передатчика. Цей тон використовується тільки між прийомопередатчиками. Menu. Якщо ви користуєтесь репітерами, значення ON поставити на OFF. 36 і 37 пункти – це використовується при роботі з ретрансляторами. 38 пункт відображає всіх елементів екрану або повідомлення при вмімкненні радіостанції.
Наприклад, я вмикаю радіостанцію, в мене відображаються всі елементи. Menu. 39 пункт. Це вмикання-вимикання сигналу Роджер по закінченні передачі. У мене стоїть OFF, він мені не потрібен. Confirm. І 40 пункт – це скидання всіх налаштувань рації до заводських. На цьому відеоогляд по налаштуванню рації завершено. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.